Я пишу родичам, що ви там в нас поки тихо, принаймні нічого не чув. Як, бляха, так воно сталося, що таке лихо накрило країну мою. Краще була б та родина, ніж бачити своїми очима цю війну. Добре, що в нас такі люди вміють давати пі***ти наші ЗСУ. Їду, читаю новини, очі сльози лють, коли бачу на фото дитину. Хай ці побитки біжать, тільки хлопці не вірте, ви вправі стріляти в спини. Хай вони згинуть, хай вони згинуть, хай вони згинуть, хай вони згинуть. Я кажу кожен раз, коли вночі відчуваю, як кружить зі стіни. Боже, ти бачиш, там цьому винен. Чому людина вбиває людину? Якщо ти чуєш, ти прошу зупини. Ми заслуговуємо бути живими. Дай Боже миру для України. З мене було досить, як коли забрали мій Крим. Що ти відчуваєш, коли чуєш чужихів? Хочу вже побачити тебе під синьо-жовтим. Поки ще є час, хочу подивитись в очі своїм старим. Що ви отримали, де ви були, коли все почало бути дивним? Ви вже нічого не кажете, бо попередніх за правду затримали. Бачиш, на цьому видно. Чому людина вбиває людину? Якщо ти чуєш, то прошу зупини. Ми заслуговуємо бути живими. Дай Боже миру для України. Може, ти бачиш, на цьому видно. Чому людина вбиває людину? Якщо ти чуєш, то прошу зупини. Ми заслуговуємо бути живими.